Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас незвичайний гость. Ні, ви його знаєте як депутат міської ради, але зараз він служить в ЗСУ. Добрий вечір. Добрий вечір. Михайло Шинкаренко, прип'ятчанин, як він пише в своїй біографії. 14 років виїхав відтуди, да? Звідти. Два образування, публічне управління та адміністрація Національної академії державного управління при президенті України, заступник міського голови, депутат міської ради. Потім, як почалась війна, тероборона міста. Все зрозуміло. Ну не всі пішли в ЗСУ, а ви пішли. Чому? Ну, ЗСУ я пішов з самого початку, тобто там не стояло питання, ну, якби тероборони як такого не було. Коли почалась війна 24.02, зранку я був у військкоматі, я розумів, що це збройна агресія проти нашої країни. І на той момент, можливо, не було таких якихось глобальних думок з приводу захисту всієї країни, але було зрозуміло, що Славутич – це мій дім, тут моя родина, яка нікуди не виїжджала, тут моя дитина, яка нікуди не виїжджала, і я повинен захищати. І до того ж, якщо ви пам'ятаєте, ми ще до початку війни казали і побоїли, що війна почнеться, треба щось робити. Тому не було ніяких вагань, і тоді ми прийшли, не розуміючи, в принципі, в якому статусі тероборона, ДФТГ було байдуже, де служити. Потім виявилось, що ну, якби вже там на перший-другий тиждень запитали, чи хто готовий мобілізуватись, ми подали документи і мобілізувалися. В принципі, з самого початку війни я рахуюсь у Збройних силах України і, в принципі, служу у Збройних силах України. Але головна мотивація, можливо, одна з головних мотивацій – це, ну, відверто скажучи, що мені такий вже вік, що і стан здоров'я, що, в принципі, ну, за великим бажанням можна було б вже демобілізуватись і в 50 років, в принципі, не часто зустрінеш абсолютно здорову людину. Тобто, за станом здоров'я і враховуючи там, що є і хронічні хвороби, можливо, можна було б мобілізуватись. Але в мене є дитина, якій 19 років. І я розумію, що, в принципі, ну, в мене принаймні... В якій країні вона буде жити? Ну, це перше, а я сподіваюся, що не піде служити моя дитина. Тобто, вистачить того досвіду, тих сил, які докладаю я, які докладають такі люди, як я, для того, щоб наші діти не служили і наші діти не гинули в цій війні. Після перемоги залишишся в ЗСУ, чи все-таки підеш на... Ну, роботу мирно, скажімо так. Ще не можу сказати, не знаю. Не знаю. Є пропозиції. Є пропозиції. Да, от прикомандировані були до розвідбата. Поступила буквально вчора пропозиція на командира взвода разом з своєю групою розвідувальною перейти до розвідбата, очолити взвод і продовжити службу. Ну, як телевізійник, я можу сказати, що ти виглядиш, ну, тебе можна в кіно знімати, так. Дивишся дуже гарно в цій формі, вона тобі йде. Цілющі донецькі грязі, ага, і повітря. Ти там побував, ти познайомився, що таке Донеччина. Що таке Донеччина, от з точки зору славутчанина? Важко відповісти, тому що я бачив зруйновані міста, які просто знищуються. Я бачив окопи, я бачив ту донецьку грязь, де після дощу на тобі на чоботи наліпає по 8 кілограмів, де ти копаєшся в цій землі, і за той час, коли ти вириваєш там окоп для стрільби лежачи, тут можна вирити землянку на 4 особи, бо там, ну, як бетон, ти вгризаєшся в ту землю. Я бачив знищені села. Тому сказати, що таке Донеччина, да, там є, ну, наприклад, Бахмут. Якщо ти пройдеш по цьому Бахмуту, незважаючи на те, що він вже зруйнований там більш ніж наполовину, але ти бачиш, що колись він був таким охайним, чистим містом. Там Дружковка, Константинівка, де на сьогоднішній день там Краматорськ, не прилітає арта, не прилітають міномети, а є тільки ракетні обстріли або авіація. Вони живуть більш-менш таким менш мирним життям, але немає електрики, немає води. Ну, електрика по розкладу, вода взагалі в той же Дружковці.
наскільки мені відомо, її там привозять люди, їздять на тачках, збирають ту воду. Різні міста, як і по всій Україні. Тобто, не можу сказати, скажімо так, за весь Донбас або конкретно, тому що в мирних таких містах ми були дуже, дуже мало. Це або якщо в госпіталь потрапляєш, або якщо в частину, ну, де базується, приїжджає штаб. А так, в принципі, це знищені міста і знищені села, там, де ми були. Воно знищується на очах. Як там, ну, сприймають ЗСУ? Тому що я розумію, що Донецький регіон – це не зовсім, ну, як би, суперпатріотичний регіон України. Чи там залишились лише люди, які, ну, до вас відносяться, ну, і до вас, і до України, як справжні українці? Чи є ті, які ждуть Росію, чи ждали? Я би поділив навіть на три категорії. Ага. Є люди, які, попри все, вони там залишаються, і вони є патріотами України, і намагаються навіть у тих складних умовах, які існують там, допомагати, чи можуть. Ага. Хтось нагріє води, хтось там щось. Там діти якусь цукерку принесуть, поділяться. Є досить велика. І ми кажемо про тих людей, які там залишились. Я розумію. Які залишились. Відсотків 70-80, на мій погляд, ну це суб'єктивна моя думка, це тих, хто чекає на руський мир. Це так. І незважаючи на те, що ця орковська. Ну, вони ж похлібали цього руського міру. І що, мало? Наглядний приклад. Арта, їхня арта знищує житловий будинок селища Опитне, є таке, під Іванградом. Це окраїна Бахмута. Знищується, от сьогодні він стоїть, будинок, зранку його нема. Ми йдемо мимо, проходимо мимо цього будинку, він розруйнований. І з сусіднього під'їзду людина каже: бачите, якщо у вас не було, то тут не було б такого. Ага. Ну, то есть ви крайні. Я кажу, так оттуда летить. Да. Вони б не стріляли, якщо б вас тут не було. Да. Ну... А є частина людей, яким взагалі вже все байдуже. От їм Україна, Росія, от вони вже, ну це переважно люди такого похилого віку, їм би дожити. Якби не стріляли, то... Дожити, так. Да. Їм байдуже, хто байдуже, там Україна, так. Да. От дивись, я заглянув в твій Фейсбук, і там є така фраза: «Боже, якщо мене не стане, забери мене в рай, бо пекло я вже був». Це надпис я побачив на броніку ТВО командира роти, позивний «Удав», з ким ми познайомились в Іванграді. Це емоційне враження. Чи це от тобі сподобалась ця надпис? Чи це от відображає те, що відбувається на фронті? Ну, на мій погляд, вона частково, майже на 90% відображає те, що відбувається в деяких містах. Я не кажу, що вся лінія фронту і або весь час, який ми там проводили, саме був ад. Десь більше, десь менше. Але є дійсно такі місця, де відбуваються, скажімо так, наступи, намагання агресора захопити цю якусь ділянку, або висоту, або населений пункт. І з погляду на те, що це було у піхотного, скажімо так, сержанта на броні, я бачу цю піхоту, яка, от, ну, дійсно, це така шана і повага людям. Вони по 5-6 місяців сидять в землі. Дехто навіть з автомату не стріляв. Але це щоденний ад. Це 24/7 обстріли з артилерії, це по два рази на день літаки, гелікоптери, які наносять ракетне ураження, це калібри від, ну, 80-ки навіть там я не бачив, від 120-х мінометів і закінчуючи там 230-ми калібрами. Єдине, що от, ну, за весь час, що ми не зустрічали, це, дай Боже, що ми можете живі, що це Санцепьока не було, ТОС-2. Все інше ми бачили. Ми бачили запальниці, ну, як кажуть, фосфор, запальні міни. Тобто там гіацинти, тюльпани, ну всі оці цвітники, це смерчі, урагани, все це є. І ця піхота, вона сидить і терпить. І, насправді, проти того, що тут була активна фаза, якби не казали, що орки тупі, вони не тупі, вони теж навчаються. Ну, це, якби, незважаючи на, якби там не сміялись,
Я думаю, що це і здіваються, сміються, той, хто там не був. Це друга армія світу, вона може не друга, може, ну, третя, четверта, принаймні, по чисельності і по переваги, які вони ще мають по озброєнню. По озброєнню, да, по ракетам. І вони також навчаються. І вони вже не йдуть тупо колонами, як вони заходили в Чернігівську, в Київську область, коли колони там по 60 кілометрах розтягувалися. Зараз там зовсім інша стратегія. Вони наносять огневе ураження. Вони рівняють з землею ті окопи, ті бліндажі. Рівняють артилерії зараз. І тільки після того заходять штурмові групи. Якщо вони стручають, причому вони попереду пускають м'ясо, так зване, там ЛНР, ДНР, які заградотряди там супроводжують. А за ними вже йдуть штурмовики. Якщо там зустрічають якийсь такий супротив, вони відступають ще. І знову таке огневе ураження. Ну в тому ж. От у цього командира роти, у нього за день було 12,02 в роті. Ну, це ну, величезна кількість. Батальйон, виходив батальйон з Іванграда, ну там з двох рот батальйону залишилось 60 людей. Розумію, а що психологічно, як вони витримуються? Ну, 4-5 місяців в окопі, що їх підтримує? Ну, це ж тяжко. Земля, війна, обстріли, що їх стримує? У кожного своє, у когось розуміння о тому, що якщо... Його тут не буде, хтось, ну, якби, ну, ми відійшли з цих позицій, вони не залишаться пустими, вони займуться противником. І люди розуміють, що, ну, начебто, є така думка, можна було б віддати Донбас, да? Ну, ми ж розуміємо, що віддав Донбас, а потім що? Віддай Дніпропетровщину, віддай Черкащину, віддай Київщину, віддай Львівщину. Ну, і... У кожного є родина, у кожного за ним залишилось... його селище, його місто, його родина, у когось якісь думки. А у когось є вже ну, вічі такої, там приходить, і вічі із ліс приходить. Вже якби просто ти вже на... Скажімо, іначе так, не можеш. Так, іначе не можеш. Дякую тобі за відповідь. Це, я розумію, це тяжко. Взагалі, от після фронту, от після цих окопів, землі, я розумію, що ви не завжди по твоїй професії, ви не завжди там, але приїхало в мирне Славутище. Це враження військове, мирне. Це нема світу, там електроенергії відключають. Це такі мелочі, я так розумію. Да? На це не зважаєш уваги. Чи це теж достає? Ні, ну. Все в порівнянні. Да. Ну, ти ж бачиш, коли люди по 8 років живуть без світла. А воно некомфортно, звісно, що воно некомфортно. Звісно, що хотілося б, щоб було світло, але в тебе вже є порозуміння, із-за чого це відбувається. Відбувається це із-за того, що потвори оці, ну, я не знаю, просто в армії так вже не стримуєш слова, а тут приходиться підбирати. Нічого, ми запікаємо. Це війна, із-за того, якісь не вистачає просто слів, щоб висловити це. Треба розуміти, від чого це відбувається, і що тут нема бажаючих влаштовувати таке життя. Але треба розуміти, що якщо ми це не зупинимо, це для всієї країни буде постійно. Бо цей руський мир, він тільки знищує, він нічого не дає, він нічого не будує. Вони приходять, знищують. Ніхто там не буде відбудовувати того Донбасу. Да, я розумію. Ніхто там не буде відбудовувати будинки. Просто, ну, я кажу, що ми якби... В розвідці, то ми не сидимо в цих окопах постійно, там десь штурмуєш, десь зачищаєш, але ти потім повертаєшся в той підвал в тому Бахмуті, де там вже ти не звертаєш на ту артилерію обстріл, але ти маєш час на якийсь на відпочинок і щось проаналізувати, про щось подумати. І ти бачиш, що немає у них намагання утримати інфраструктуру, зберегти там заводи якісь, що як вони кажуть, ми прийдемо, там це Росія, Донбас, це Росія, там референдуми якісь. Ну, коли ти для себе це готуєш, ти принаймні намагаєшся залишити. А там просто йде суцільне знищення. Просто суцільне знищення. Сидять люди там, є цивільні, нема цивільні. Вони ж розуміють, що там частина людей, яка їх підтримує. Але вони знищують, ціленаправно знищують всю інфраструктуру. Житлові будинки, школи. Ну, в опит нам просто от там ми... Школа поряд була, його за 2 дні її розібрали, все, її нема. Нова школа з ремонтом, її не стало. І так суцільно відбувається скрізь. А ти взагалі спілкувався з кимось з військовополонених, ну, які, мабуть, ну, взяли у полон, чи з кимось розмовляв? Ні, що вони?
Що вони себе представляють? Ми взяли в полон одного з вагнеровців. Ух ти, це ж еліта. Це еліта, це людина напівбомжацької зовнішності, як на мій погляд, під впливом якихось наркотиків, хоча там під час його конвоювання до місця нашої дислокації він там розповідав, що він не п'є, не курить, там так далі. Але людина просто не орієнтувалась в пространстві, не розумів, куди він там рухається. І потім, коли його вже допитували, він так погано орієнтувався в деяких речах. Тобто, на мій погляд, він був там обдобаний якимось наркотою. Угу. От, в принципі, ну, бувший сиділець, угу, пройшов підготовку в лагерях Вагнера 2,5 години літаком, годину гелікоптером, потім автобусом, угу, привезли Весела долина в психіатричній лічебниці. Там у них і якби місце дислокації, і 300-х туди звозять, угу, як і госпіталь. І потім групами по 10-12 людей їх закидають. Причому якби завдання знає тільки командир групи. Угу. Рядовий склад він не обізнаний, просто командиру групи доводиться завдання, а їм вже по місту кажуть, що робити, в яку сторону стріляти. Ну вони тупо заробляють гроші, їх нічого не інтересує. Да? На наркоту, на випивку, на життя, таке життя. Я не вдавався в такі подробиці. Я знаю, що є, особисто спостерігав, що є загранотряди. Mm-hmm. От це якби, розумію, да, якби не казалось там дико, але воно є. І я особисто бачив, що з тієї сторони, особливо бійцям так званих ЛНР-ДНР, їм краще отримати поранення або взагалі загинути, ніж повернути назад. Там теж його пристрілять просто. Да, там жорсткі закони, там і тюрма щось до 20 років, і розстріл можливий, і сім'я потім нічого не отримає. Тому ти дивишся просто, як вони повзуть, їх обстрілює все. Частина навіть без бронежилетів, там, без засобів захисту. І він дочекався, раз він якесь поранення, раз він відвертається, поліз тоді вже назад. А от там їх криють, а вони будуть лежати, вони не здвинуться. Потім коптерам, допустимо, заглядаємо, що ж таке, а там далі, там, допустимо, вагнеровці сидять або Росгвардія за ними. Я читав, що у них навіть не один загранотряд, а два загранотряда, що за ними ще є третій, ну, які наблюдають за попереднім. Я не знаю, бо якби під час, да, ведення бойових дій там нема часу там далі десь дивитись. Тут ти вже дивишся тут по обставинах, де що, щоб не обійшли тебе. Зі Славучанами зустрічались десь на фронті? Чи Славучани є поряд з тобою? Ну, у нас група зі Славутича. Да, 11 людей. Ми як туди поїхали. І так і залишилися. Слава Господу Богу, що 11 людей вернулися живі. Є поранені, є контужені, але Бог дав, що вберіг всіх живих. Хоча з того підрозділу, до якого ми прикомандовані, там було і 200-300 багато людей. Відчуваєш, ну, як би, підтримку мешканців нашого міста? Чи поступають до вас якийсь, ну, я не знаю, там, одяг, якісь, ну, я не знаю, ремонт машини производять? Щось приходиться з Славутича від волонтерів? Ну, я, в принципі, ну, навіть в Фейсбуці по поверненню вже зробив пост великої подяки для всіх славутичан, так, і не тільки для славутичан, а взагалі для волонтерів, для людей небайдужих. Я кажу, що, в принципі, та перемога, яка буде, я впевнений, що вона буде перемога наша, вона там в великій мірі залежить від тої допомоги. Від тилу і фронту. Да, які злагоджено працюють. Тобто, от, і дуже приємно отримати якісь смаколики, там, коли ти знаходишся, і допомогу у вигляді там спальників, каріматів. Mm-hmm. От, і завдяки, я знаю, що і міський голова долучався, то якби за його ініціативою там було, mm-hmm, закуплено, ну, саме для нашої групи, через фонд Славучі, через розвиток, від міста там допомога була, Вітя одиниця допомагав, просто люди, ну, безліч, всіх прізвищ не назвеш, просто я знаю, що приходили. Допомога доходить, так? Да? Так, да, допомога доходить, приїжджали Міша Тодоров, Діма Делікатний, mm-hmm, Олег, да, Тавлерин, вони приїжджали, привозили нам, mm-hmm,
До того ребята пересилали через нову пошту, у нас була можливість така в дружковку поїхати отримати. І там школьна нам передала смаколіків, дякуємо. От. Тобто люди, ну, дуже-дуже це приємно, дуже. І приємно одне, і дійсно ти отримуєш необхідні речі, тому що, ну, не знаєш, коли їхали, допустимо, а потім почалася така температура, зниження температури, а ти знаходишся в одному кітелі і в майці, а не, на вулиці там і приморозки вже починались, то воно було своєчасно, в принципі, отримати і ті каремати, і спальники теплі, речі якісь, термобілізну. То велика подяка. А ще, Слава, ти ж згадуєте там, ну, десь час, коли відпочиваєте? Що ви згадуєте про місто, з якого ви на фронт пішли? Що згадується, ну, як найяскравіший спомин, згадування про... Що згадується? Там? Є гарні спогади, і не дуже гарні спогади. Не дуже гарні, не дуже. Гарні спогади – це, безумовно, комфортність проживання в місті. То, як ми тут живемо, компактність, чистота, охайність міста. Наявність комунальних послуг, тому що, ну, далеко не скрізь, і в більшості міст саме в тому регіоні, воно відсутнє, навіть централізовані послуги відсутні, навіть до війни їх вже там не було. От. Це таке із гарного. То, що тут родина, то, що тут дружина, то, що тут дитина, це теж гарне, це те, що тягне до Славутич. Навіть то, як ми зустрічаємо, навіть то, як ми тут розміщуємо особовий склад військовослужбовців, які тут є, є з чим порівнювати. Ну і головніше то, що в принципі в Славутичі мирно. Ну, принаймні сьогодні це мирне небо, це спокій, це відсутність пострілів і бомбіжок. З одної сторони, фронт вроді би рядом, ну, це Білоруський фронт, який може з'явитись в будь-яку хвилину. А з другого, ми не відчуваємо, крім, ну, крім відсутності світа, ну, постійних тривог, ну, більш нічого. Оце дискомфортно. Все останнє, те, що переживаєш ти там на фронті, це порівняти дуже тяжко. Да, ти ж прип'ятчанин, а Прип'ять згадується? Прип'ять згадує. І, ну, Прип'ять мені... Ну, це дитячі такі... 14 років ти виїхав. Так, да, Прип'ять. Це місце мого дитинства, і, звісно, як у кожної людини в дитинстві щось було краще, воно, да, з ностальгією уявляєш це місто. Я потім там же ще працював після аварії, то повертався. Воно трошки інший світогляд вже, ну, з боку там свого там вже. Але місто Прип'ять, да, воно назавжди залишиться в серці, як місто дитинства. От ця війна, вона відрізняється від того, що, ну, так сталося, що в 90-х роках я там в Придністрові бував, побував. Ну, і зараз спілкувалися з людьми, які в 15-16 році в АТО воювали. Воно зовсім інше. Це така страшна, справжня. Переоцінка цінності пройшла в тебе в житті. Безумовно. Да? Безумовно. І я казав, може, не для камер, що от там, при всій складнощі, там простіше. Ти розумієш, що це враг, і туди ти стріляєш, а отут свої, і вони тебе прикривають. І нема ніякого говна, оці політики, грязі і все інше, які от бруду, от якогось підковірних ігор, якісь. Може, там десь в штабах воно є, а от... Ну, мабуть, там, так, да, наверху є. А отут, от, на тому рівні, на якому ти... Відбувається подвиг тих людей, тої піхоти, яка, я говорю, от просто я дивлюсь на цих людей і там зняти перед ними шляпу, поклонитися, стати на коліна, що люди по 5-6 місяців в землі не вилазять, боронять нашу країну, стоять під шаленими обстрілами, під артою, під літаками. Просто люди, ти коли дивишся, люди вже з очима сірими висвішими очима, за те, що, ну, просто втома така моральна, фізична, я не знаю, ну просто я, на плечах цих людей, мабуть, і коється перемога наша. Безумовно, кожен там рід військ він своє дає, кожен займається своєю справою, але то, що робить піхота, на мій погляд, це взагалі переоцінити важко. І, мабуть, головне запитання, а коли буде перемога? Може бути, вам там з окопів видно краще?
колись я займався бізнесом до 2016 року. І от коли ми ж теж самі з собою розмірковуємо, і серед військових, і серед побратимів з приводу війни, у когось є такі шапки-закидательські настрої, а я завжди кажу, що в бізнесі завжди розглядається песимістичний, оптимістичний і реалістичний сценарій. Ну от, на мій погляд, реалістичний сценарій, на жаль, це навіть не один рік. І з того, що я дивлюсь, це не все залежить від нас, тому що у нас справді є воля і бажання перемагати, є шалений героїзм з боку наших людей, є шалена витримка, сила волі, але нам не вистачає зброї. І то, що я аналізую, то, що відбувається, я дивлюсь, що нам зброї дають західні партнери рівно стільки, щоб ми десь якось не провалились і не здали всю країну. І як тільки ми починаємо рухатись вперед, відвоювати території, на мій погляд, нам цю зброю притормажують і не дають. Тобто, ну, можна тут про всемирний якийсь заговор розмірковувати, але я бачу, що в принципі ніхто не хоче до кінця розірвати відносини з цією Рашею. Все одно вони, можливо, вони бояться розвалу цієї Росії більш ніж на 5 частин, скажімо так. Да, ну, що неконтрольована така територія. Вони бояться, на мій погляд, більше ніж втрату України. І саме відбувається так, що ми вам будемо зброю давати стільки, скільки ви там просто можете триматись і не більше. Тому що з тим мотивацією, яка є у наших воїнів, з тими прагненнями до перемоги, при наявності зброї і відсутності мотивації з того боку, ми би могли переламати цю ситуацію, яка зараз склалась, і війна могла б закінчитися, на мій погляд, швидше. Але ми маємо те, що маємо. Перевага в артилерії 1 до 10, 1 до 8 з їхньої боку. А про так зване м'ясо я взагалі мовчу з їхньої сторони. Просто останні цифри, які були озвучені, вони до того було офіційно підтверджені. 25 мільйонів мобілізаційного резерву в Росії. І цей параноїк, він може не зупинитись і всіх ці 25 мільйонів відправляти. Ми якось, коли ця інформація пройшла по поводу там, призову 300 тисяч, да? Чи мільйона. До мільйона, ну, да, щось рахували, скільки ж там нам на батальйон там, порахували, що на кожного всього-навсього по 618 треба за 200, і тоді все нормально буде. Ти з окопу, як би, мені розповів, і я розумію, що так швидко все не закінчиться. Я хочу ті ж словочани, як хочуть теж мирні жителі. Ну, дай Бог, щоб у 2023-му ми все ж святкували перемогу і зустрілись у нас на студії, і ти розповів все, що ти зараз не розповідаєш, про все, що можна буде вже розповісти. Ну так, зараз багато про що не можна казати, просто, знову ж таки, про перемогу. Для мене перемога, коли ми перейдемо кордони з Росією. Перейдемо і підемо далі? І, чи, да, я буду розуміти, що от ми на границі Московської області вийшли, тоді так, пішов на демобілізацію, да. Хай вже закінчують. Да. А є люди, які рахують, і я зустрічав серед цивільного населення, які рахують, що нам там мать його за ногу той Донбас, давайте дамо Донбас, дамо Луганську область і тут зафіксуємо, аби не було війни, аби не стріляли. Ну, ми ж на сьогодні розуміємо, що Херсонська, Запорозька, да, частина Донецька, Луганської області, цей сухопутний коридор на Крим, да. Ну, не можна його залишати, не можна, ну, війна не закінчиться на цьому, так. Навіть якщо на який час буде перемір'я. Тому для мене війна – це, ну, принаймні, Україна в кордонах 14-го, 14-го, можна так, 14-го року, а краще, коли там на мавзолеї український флаг буде. Червоні площі можна буде піти і покорити. Дякую, дякую тобі. Бажаю всього найкращого і бажаю зустрітись з тобою після перемоги. Ну, можна ще раніше, коли приїдеш на очередну відпустку, там весь в орденах, в медалях, таке.
Дякую. Дякую. Ми з вами розмовляли з воїном ЗСУ, якого ви знаєте як депутата міської ради, як колишній заступник міського голови, а ну все ж депутат міської ради до сих пір. Воїн ЗСУ Михайло Шинкаренко. Дякую. Дякую.